Ми вам говоримо про надію. Інколи людська мова представляє вислови, які говорять щось про надію. Наприклад, вислів про вагітність. Одного разу одна парафіянка, і так справді це було тільки одного разу, і це я чув тільки від однієї людини. Раніше цей вислів я зустрічав у літературі, в кіно, але від живих людей почув вперше. Отож, та парафіянка сказала, що тато і тато при надії. І це звучало надзвичайно гарно і милозвучно, адже цей вислів порівняно із іншим висловом, який означає точно те саме, що тато і тато вагітна, означає, що не хтось обтяжений, що комусь не важко з чимось, тобто з вагітністю, а хтось при надії, надії отримати, дочекатися дитину. Ми з вами в період Адвенту товаришуємо разом з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, яка зараз при надії народити Спасителя. Будьте з Богом!